Робота у прямому ефірі триває. Прямо зараз будемо продовжувати обговорення будівництва так званого Догтауна і, власне, громадських слухань щодо цього будівництва. З нами Ольга Квасніцька, депутат Одеської міської ради. Вітаємо вас у студії. Доброго дня. Доброго дня. Ну, дуже цікаво, насправді, що відбувається, тому що, ну, не можемо зрозуміти. Одна сторона говорить, що все добре, інша сторона зовсім не хоче, щоб саме так добре було. Третя сторона не до кінця розуміє, що відбувається. Тому ми хочемо почути і вашу думку з цього приводу, але традиційно подивимося спочатку відеоматеріал на цю тему. Будь ласка. Одесити зібралися на громадські слухання з приводу майбутнього будівництва містечка для тренування собак на 411 батареї. Обговорити проект Догтауна зібралося близько 30 одеситів, які проживають поруч із зеленою зоною, де і збираються звести містечко. За словами представників міськради, відповідний проект не передбачає будівництва капітальних споруд, тому він не вимагає дозволів ДАБК. Ця площадка ізначально, згідно генерального плану міста і встановленого зонінгу, і предполагалась генпланом для зоологічних і спортивних цілей. То есть даже если мы будем привязываться к какой-то формулировке, что вот завтра здесь будет какой-то там, я не знаю, не дай бог, опять эти мысли, возводить какой-то там бар или еще что-то, это не целевое использование. У нас, согласно генплану, это зоологические спортивные цели. Депутат міськради Ірина Куценко, в свою чергу, заявила, що жодне зелене насадження не постраждає. Я ж живу теж стільки років в цій частині. Скажу вам, там завжди їздили машини, в парк заїжджали через вот эту часть. Значить, там не було ніколи світу. З воєнної частини, як ходили ми пішком, там вот з маленького з дитинства, через алею, у которой не було теж світу. Так эта часть пустая, здесь никогда не было. Там под этим находятся коллекторы инфоксводоканала, и она завжди була без деревьев. Деякі місцеві жителі вважають, що там вже є майданчик для собак, і другий тут не потрібен. Там вже є на сьогоднішній день одна площадка для вигулу і дресури собак. Другая общественная организация. Во-вторых, это лицевая часть парка, которая должна быть облагорожена и должна быть свободна для прогулок и для людей, для того, чтобы люди могли пользоваться этой зоной. На завершення Куценко запропонувала всім незадоволеним звернутися до суду. Нагадаємо, 21 січня активісти Національного корпусу в черговий раз знесли паркан споруджуваного на 411 батареї собачого містечка. На їхню думку, депутат Одеської міськради Ірина Куценка, яка активно підтримує зведення цього об'єкту, привласнила частину зеленої зони для будівництва тут ресторану. Так, ну давайте ваша думка, ваше розуміння, що відбувається з цим об'єктом, з реалізацією цього проєкту саме зараз, хто більш за все зацікавлений і чому така, ну, не дуже здорова зацікавленість. Давайте так. Дивіться, ми говоримо зараз про важливий дуже для громади проект «Соціально активний громадянин», від якого ми очікували, що дійсно з'являться проекти, які будуть підтримані одеситами і які дійсно будуть розповсюджуватися на значне коло людей, да, які будуть користуватися цими послугами, чи цими майданчиками, чи цими там іншими пропозиціями. І не буде супротиву, звичайно, тому що це йде мова про громадський бюджет на проекти, які соціально активний громадянин через громадські організації, да, показує і втілює в життя. І таким чином, що ми на сьогоднішній день отримали? Ми отримали з вами чиновницьку модель громадського бюджету. Не громадський бюджет за рахунок одеситів, я маю на увазі за їх пропозиціями, за втіленням і контролем, за втіленням таких проєктів життя з позиції громадянського суспільства, а з позиції чиновників. Чиновники на сьогоднішній день вийшли, і окремі депутати, лобістами таких проєктів, протягування їх в життя через використовуючи місцевий бюджет, а це наші з вами кошти. І саме головне, що доводячи до таких конфліктних ситуацій.
Такого просто не може бути. Ви розумієте? Наша проблема в Одесі, що влада іноді заграється, вона не розуміє, що ті парситипативні інструменти, які на сьогоднішній день впроваджуються в життя, це громадські слухання, це робочі групи, це оцей громадський бюджет через робочі групи, повинен якомога більше застосовувати активних громадянин і громадян і давати їм можливість приймати рішення, а не приймати рішення групою депутатів і чиновників. Голосувало там скільки людей? Більше 3 тисяч. А тепер, знову, якщо голосували, 3 500. Окей, якщо так багато проголосувало людей, то чому такий супротив? Ви розумієте? Значить, щось не відбулося в цьому голосуванні не так чесно і не так відкрито, як хотілося б нам. І навіть давайте не брати зараз голосування, не брати доцільність і необхідність цього проєкту. Ми беремо ситуацію, яка склалася в місті. І це вже не перший випадок, коли проєкт викликає таке обурення у громади. Згадайте, будь ласка, коли вийшли люди, мешканці французького бульвара 15 щодо благоустрою дитячої площадки. Але тоді депутат зрозумів, що є супротив і треба його вирішувати цивілізованим шляхом. Він відступився, тому що він зрозумів, що 5 мільйонів на незрозумілі дитячу площадку без проєкту, який не узгоджений з одеситами, з мешканцями французького бульвару, просто не можна реалізувати. Що відбувається тут? Мешканці цього району, Київського району, де живуть около 411 батареї, сказали, що в них є побоювання. І побоювання зрозуміли і очевидно, тому що я також зробила запит, до мене ініціативна група також звернулася. Я почала досліджувати ці документи. Ну, подивіться, договір, який підписано, предмет договору – будівництво першого міського центру спортивного дресирування собак, розташованого і так далі. Тобто йде мова про будівництво. Далі, ми розуміємо з вами, що всю оцю експертну документацію – це не є проблема зробити, коли є зацікавленість. Вона швидко і зроблена. Але і експертний звіт є, здавалось, але йде будівництво першого міського центру. Якщо йде мова про міський центр, йде мова про якісь капітальні будівництва. Ну, от скажіть, будь ласка, ну там нема ніякого проєкту саме, та, яким чином буде виглядати. Чи це капітальна будівля, чи це просто такий паркан, який там територію виділяє. Що значить під словом забудова? Чи як там нагадаєте? Ну, йде мова про, тут йде мова про будівництво. Той проєкт, який висвітлений і дається на обговорення, чи обговорювався робочою комісією, включаючи депутати, було питання, а хто балансоутримувачем буде цих споруд, тому що йшла мова саме про споруди. Зараз нам кажуть, що це будуть якісь настили, розумієте? Потім нам розказують, що перший етап будівництва, і в цьому договорі тут йде мова, що перший етап будівництва і ціна – це 4 мільйона 460 тисяч 551 гривня 48 копійок. Тобто, бачите, все є про будівництво. Далі я хочу звернути вашу увагу. Буквально секунда. Новини від управління, головного управління в Одеській області, головного управління поліції, власне, Руслан Форостяк, радник голови ГУНП, з нами телефоном. Руслане, вітаємо вас. Вітаю вас, Думська. Ну, і щодо інформації знову по будинку на вулиці Сахарова, обговорювали вчора, все було нормально, знову якась є інформація. Розповідаєте. Вже в третій раз протягом останніх двох діб надходить повідомлення про начебто замінування однієї ті самої будівлі в Суворівському районі міста. А я вам скажу, що це багатоквартирний, багатоповерховий будинок, в якому є багато підсобних приміщень, прилеглих територій, підвальних приміщень та приміщень, які знаходяться під дахом. Крім того, на реагування про це начебто мінування виїжджали не тільки представники Національної поліції, вибухотехніки та кінолога. Виїжджають також екстрені служби, це медики, Державної служби надзвичайних ситуацій, слідчо-оперативна група, патрульна поліція долучається, тому що треба брати під охорону периметр, режими та зону. І це досить серйозне навантаження на всі екстрені служби і на правоохоронні органи реагування на такі повідомлення. Крім того, евакуюються сотні громадян, що там мешкають, мешканці цього будинку, це їм дає
досить серйозні незручності. Це, чесно кажучи, ці дії, ну, вони вже там і громадяни борються і так далі. Тому охоронці зараз вживають екстрених необхідних заходів по встановленню цього хулігана, який мінує цю... Це одна людина? Це вже встановлено? Чи... Я не буду говорити. Я сподіваюся, що незабаром його особа буде встановлена і притягнути його до відповідальності. Він відповість за ту всю шкоду, яку він завдав протягом цих двох діб. Але скажу, що вживаються всі необхідні заходи поліцейські для того, щоб встановити цього зловмисника та притягнути до відповідальності. Ну, на даний момент повідомлення про третє замінування, воно не підтвердилось офіційно. Чи перевірки тривають? Тривають будь-які повідомлення, незважаючи на те, що ми вже розуміємо, що воно з хуліганських мотивів чи з якихось інших, не зрозуміло поки. Але до будь-якого такого повідомлення ставиться серйозно і змушені так само реагувати і такими великими силами виїжджати на місце і Державна служба надзвичайних ситуацій, як я вже казав, і медики, і пожежники, і всі необхідні екстрені служби. Дякуємо вам. Руслан Ферастяк, радник голови ГУНП в Одеській області, був з нами телефоном щодо ситуації третього повідомлення про мінування будинку на вулиці Сахарова. Ольга Квасницька, депутат Одеської міської ради. Говоримо про реалізацію проєкту громадського бюджету будування Догтауну на 411 батареї нашого міста. Давайте трошки поговоримо про громадські слухання. Ми розуміємо, що вони проходили, але який склад цих громадських слухань був? Ми знаємо, як можна заповнити зал. Можуть з'явитися такі дуже зацікавлені люди, які можуть спати під час слухання і тому подібне. Що ви знаєте про ці слухання? Були вони і що там основного було сказано? Ну, по-перше, ви маєте на увазі громадські слухання, які зараз були проведені, публічні консультації з людьми, які недавно були проведені, чи коли приймався проєкт? Ні, саме громадські слухання стосовно вже прийнятого проєкту. Ага, тобто, дійсно, дивіться, ініціативна група неодноразово зверталася ще до встановлення паркану, щоб були проведені консультації, це публічні такі консультації, бо громадські слухання не проводяться під такі проекти, але публічні консультації з людьми, з мешканцями цього району, для того, щоб з'ясувати, а чому ж вони чинить супротив і не погоджуються з таким проєктом. Або навпаки, та громадська організація, яка зацікавлена в реалізації цього проєкту, повинна пояснити, що ж цікаво отримає громада і який буде цей проєкт. Бо бачите, у нас з вами постійно виникає питання, там будуть споруди чи там будуть якісь інші майданчики, які не будуть зв'язані з капітальним будівництвом. Крім того, ми з вами розуміємо, що експертний звіт, який ми отримали, показники, тут написано вид будівництва, нове будівництво. Тобто, йде мова про якісь господарські майданчики для вигулу собак, але ми не розуміємо, навіщо тут тоді нове будівництво. Крім того, дозвіл, який був видавався Департаментом муніципальної безпеки для облаштування даного забору та виконання відповідних робіт, закінчив свою дію 7 січня 2019 року. Тобто, або зараз знову якісь видали дозвіл, що можуть працювати там люди, але на сьогоднішній день дозволу взагалі якихось там благоустрій проводити, бо цим питанням переймається Департамент муніципальної безпеки, немає. Але, звичайно, при бажанні вони все можуть отримати. Щодо публічних консультацій з людьми, щодо громадського контролю за реалізацію цього проєкту, ми повинні обов'язково їх проводити і першим завданням депутата, який лобіює інтереси, громадської організації, яка цей проєкт намагається реалізувати, та чиновників, які приходять захищати цей проєкт як розпорядники коштів, бо вони являються розпорядниками коштів, в даному разі це департамент екології, повинні почути людей. Вони не повинні заставляти повірити в те, що тут написано будівництво, але будівництва не буде. Вони повинні послухати людей, а що люди хочуть. Якщо люди кажуть, що немає довіри, не потрібен такий паркан, не потрібно знищувати дерева. Да, ми хочемо, любимо собак, бо я також, у мене дві собаки, і одна із них Кані Корса, ви знаєте, що це велика собака. З нею також треба десь вигулювати, можливо б я також була зацікавлена в цьому проєкті, але коли це буде зрозуміло, і коли це не буде знищувати наші зелені насадження, і коли вартість буде нормальна, бо 5 мільйонів – це ще більш-менш, ну, коли ми говоримо, іде мова про 15 мільйонів на цей проект, і десь ми ще їх повинні брати, то взагалі тоді не зрозуміло, як ми
зробимо трошечки, а потім будемо шукати кошти від інвесторів, і таким чином ця територія війде в приватні руки. Тобто ви зрозумієте, що люди повинні повністю зрозуміти, що відбувається. І... Ну, зараз не зрозуміло. Ні. От ми зараз з вами знаходимося у такій ситуації, коли не зрозуміло. Не зрозуміло. Тоді скажіть, будь ласка, від кого ми повинні почути пояснення стосовно будівництва Доктауну, чи коли ми отримаємо вже розуміння того, що там буде, чи вже не буде? По-перше, я звернулася до мера міста з проханням, перше, що зробити, провести публічні консультації з мешканцями Київського району. Ми побачили, як вони були проведені з приниженням людей і з констатацією факту, що не вам вирішувати, що тут буде. Це не є нормально, це перше. Друге, я просила, що якщо ми маємо такий супротив щодо цього проєкту, то зняти його, звичайно, з реалізації. Або призупинити, якщо не хочете ви знімати, ви вважаєте, що все буде чесно і правильно, і не порушується природоохоронне законодавство, земельне, права громади не порушуються, тоді зняти цей проєкт поки, не реалізовувати його і зрозуміти, і з'ясувати, і людей підключити. Щоб в першу чергу люди сказали одесити, бо це їх кошти, і їх території сказали, да, дійсно, нам Доктаун дуже потрібен, ми вважаємо, що він повинен бути саме таким, але давайте скоректуємо проєкт і зробимо трошки по-іншому. Оце було б нормально. А саме головне, що нам треба з вами зараз вимагати від чиновників, від мера міста, це перше, що переробити, будемо так говорити, зробити нову редакцію положення про громадський бюджет міста Одеси, щоб він... щоб впровадити модель не чиновницького бюджету, як зараз є, а саме громадського бюджету, з можливістю створити робочу групу, де зайдуть громадські діячі, активісти, і буде громадський контроль, як за голосуванням, яке до нас, у нас з вами викликає недовіру, да, ласка, і реалізацію. Стосовно сумнівів щодо голосування, ну саме на проєкт будування Доктауну, там більше 3000 голосів він отримав. Ви розумієте, як це працює? Ні, звичайно. Ну, тоді, якщо на прикладі цього проєкту, тоді нема довіри до всього іншого. Ви розумієте? Що... Я згодна з вами. Оце ж і завдання було, що... І ви голосували за цей проєкт? Я ні. Ви голосували? Я не голосувала. І я не голосувала. І ви знаєте, з ким я не зустрічаюся, він не голосував. У нас мільйон одеситів. І можна провести розслідування. Ну, 3000. Пройти по тим, хто голосував, і з'ясувати з ними, чи голосували вони. Бо мені здається, що дуже багато проєктів, які пройшли голосування, це накрутка голосів, що дозволяє робити собі той центр, який контролює це голосування. От і все. Тому тут є проблема. І проблема також у тому, що крок за кроком ми дискредитуємо взагалі всю цю ідею з громадським бюджетом, тому що ну дійсно так виходить, що дуже все не проблема. Це жах. Хоча в Києві, у Львові громадський бюджет є саме громадським бюджетом, а не чиновницьким. І там максимальна модель з участю громадян і контролю громадян за реалізацію цих проєктів. Там їх чують, розумієте? Там консультації проводяться, там не кричать на людей. І не доводять, що цей проєкт є самим важливим в місті і з таким забором, і з парковою зони. Тому це наша проблема зараз, ми не вміємо слухати один одного. І дійсно дискредитуємо партисипативні інструменти. Це дуже важливо зараз довести до мера міста, щоб він зупинив оце беззаконня, бо він любить своє місто, він бажає, щоб воно розвивалося, і громадський бюджет був дійсно бюджетом активних одеситів. Ольга Квасницька, депутат Одеської міської ради, була у нас в студії. Невелика пауза, потім випуск новин, з яким вас ознайомить Юлія Долганюк. Після новин авторський проєкт «Ні слова про політику», 18.10, повернемось.